Друга сесія у Бердичівській міській раді все ще триває. Депутат від «Батьківщини» би мав уже працювати секретарем. Але міський голова подав на апеляцію. Тому ситуація із секретарем у Бердичеві ще нагадає про себе у 2016 році і не раз. Переддень Нового року зробив свою справу. Депутати доволі швидко розглянули усі 8 питань порядку денного. Тепер постійні комісії мають своїх голів, а регламент міської ради нарешті прийнято. А от у зверненні до Верховної ради від імені депутатського корпусу Бердичева не всі були одностайними. Так Юлія Левтер від «Самопомочі» зауважила. У його тексті потрібно зазначити про те, що правові норми у Верховній Раді треба удосконалювати. Інакше місцеві бюджети не витримують навантаження. Передача місцевому самоврядуванню додаткових державних повноважень у сфері освіти, соціального захисту та охорони здоров'я без необхідних норм на їх виконання фінансового ресурсу порушила один із основних принципів Європейської хартії місцевого самоврядування. Бердичівська міська рада звертається до Верховної Ради України з вимогою врахувати позицію органів місцевого самоврядування стосовно вказаних вище питань і, зібравшись на позачергове засідання парламенту, прийняти рішення про удосконалення податкових та бюджетних норм у частині перекладання на органи місцевого самоврядування додаткових обов'язків, надавши органам місцевого самоврядування відповідний фінансовий ресурс. Депутат від «Батьківщини» Валерій Шелепа наполягав на тому, що у тексті звернення потрібно висловити недовіру нинішньому урядові. Мені дуже приємно, що партія «Самопоміч» дуже добре попрацювала над цим зверненням, але вона абсолютно повністю змінила акцент. Ми сьогодні фіксуємо тому, що в цьому зверненні фіксуємо, що йде порушення Конституції, що йде зубожіння народу, що сьогодні більше тут людей, де ще не знають, що вони вже зарплату будуть получати 10% менше, а вони ще просто цього не знають. Ну, то сяти дивляться. А ми звертаємося до Верховної Ради, яка сьогодні допомагає уряду знищувати український народ, ми з них звертаємося, хлопці, одумайтеся. На мій погляд, це не позиція нашої фракції, це мій погляд, це недолуге звернення. Ми повинні просто написати, народ Бердичева вимагає відставки уряду цього плохого чоловіка, не знаю, як його ще назвати. От тому що те, що сьогодні відбувається, це вже не децентралізація. Той уряд, який за все це запропонував, який його активно підтримував при голосуванні у Верховній Раді, невже не думають, що вони поступляться і щось зроблять інше? Тут треба, я не закликаю до радикальних дій, але висловити чітку позицію і наше відношення до цього уряду, який, на мою думку, не зможе нічого зробити кращого. Але даний текст звернення зовсім не схожий на той, яким був у першому варіанті, зазначив Олексій Побережний. Одне попереднє звернення, воно було більш лаконічним і найголовніше – воно чітко мало висновок, що уряд Яценюка має піти у відставку, як недолугий уряд, який не виконує своїх зобов'язань. В цьому листі зазначається те, що ми засуджуємо, ми його вивчили ретельно, засуджуємо ці дії. Можна там або додати якусь фразу, або почати з неї, як лист з назві, але це ретельна проведена робота. Я вважаю, що якщо ми будемо займатися не критиканством, а конструктивною критикою, тоді нас почнуть якось слухати і розуміти. Допомогти у вирішенні проблем у місті мав би той, кого до Верховної Ради обрала громада, вважає депутат партії «Самопоміч» Тетяна Домбровська. Тому логічно, на її думку, було б на наступне засідання запросити Олександра Ревегу. У нас є представник, який казав, що він бердичівлянин і дуже хоче балотуватися і представляти інтереси у Верховній Раді. Тому моя пропозиція на наступне засідання запросити пана депутата в Верховній Раді, який представляє наші інтереси на законодавчому рівні. І я сподіваюся, що мене депутати так само підтримують, і ми можемо задати чітко, логічно і правильно всі запитання наші і наші. І це звернення віддати депутату, значить, хай Боже його ноги представляє до нього. Так, і відповідає за все, що він має відповідати. А то ми дійшли до влади, і ми вже забули про нас, про наш вибір. Дякую. За звернення Юлії Левтер, втім, депутати проголосували за основу і в цілому. Окрім того, на сесії на широкий загал окремі депутати винесли проблему військовослужбовця 26-ї бригади. Сергій Тітяєв наразі вдома. Але потрапити у свій же будинок як для чоловіка, так і для його родини стало проблематично. Річ у тім, що дім на два власники. Разом із військовим у ньому живе депутат міської ради
Справа навіть дійшла до суду, та поки що на цьому й спинилися. Наступне засідання Феміди у кінці січня. Міський голова запропонував зібратися обом сторонам у своєму кабінеті, аби разом із фахівцями спробувати дійти консенсусу. Ми спостерігатимемо за подальшим перебігом подій, про що повідомимо у наступних наших сюжетах.